сьогодні непогано було б згадати своїх вчителів і подякувати їм, можливо, якщо ви соромитеся, навіть всередині себе, просто за ті речі, які ви маєте і якими ви користуєтеся у своєму повсякденному житті. Тому що це ті люди, які намагалися в той чи інший момент, або на сьогоднішній момент, якщо ви в школі знаходитеся, навчаєтеся, намагаються віднайти у вас ресурс, який може допомогти вам вирішувати найскладніші ситуації у вашому житті. Редакція «Твого ранку» в певній формі, в своєрідній формі намагається також подякувати усім вчителям України, усім вчителям Всесвіту за їхню, можливо, в дечому непросту, але цікаву роботу. І ось наступний матеріал, я думаю, це яскраво висвітлить. Клімат на планеті залежить від усього людства. Клімат у класі багато у чому залежить від учителя. Твій вчитель поганому не вчить. Я думаю, що у вашому класі, я сподіваюся, я вірю у те, що ваше сонечко, ваш вчитель світить тільки яскравим промінням. І, можливо, якщо йому не вистачає інколи емоцій, ви також додавайте їх і такими привітаннями, які сьогодні можуть бути у вигляді різноманітних форм і проявів, це буде відбуватися. Друзі, у нас уже чекає сьогоднішній гість перший, який з'явиться у нашій студії. І після невеличкого опитування про те, яким ми пам'ятаємо нашого першого учителя, а у нашій студії вже з'явиться гість. Тому не тікайте далеко від своїх телеекранів, а давайте разом згадаємо, яким був наш перший учитель, і, можливо, саме йому сьогодні зателефонуєте і за щось подякуєте. А зараз наші згадки наших хмельничан. Чим запам'яталась вам ваша перша вчителька? Добротою. Щирістю, відвертістю і добротою. Ну, перша вчителька була дуже добра. Позитивна і така привітна. Я дійсно її дуже люблю. Добротою. Тяжко відповісти. Та ж, ну, добра була, та й все. Навчала писати, рахувати ще там. Все. Для мене вона була як мама, ну, така приємна жінка була. Ну, я знаю, така дуже-дуже хороша людина була. Вона ж в мене досі зараз є, ну, вона в нас справедлива, хороша, добра. Часи змінюються і змінюються форми того, як діти сприймають інформацію. І насправді школа також не стоїть на місці, вона є різною. І насправді, окрім загальноосвітніх шкіл, зараз з'являються і альтернативні школи. Яка вона, альтернативна школа, ми сьогодні дізнаємося від одного із викладачів, які працюють у цьому напрямку. Сьогодні у нас в гостях Іван Куць. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Іване, ви щойно почули, як от хмельничани, маленькі, великі, пам'ятають своїх перших вчителів. А люди, які працюють в даній сфері, я думаю, багато в чому, можливо, і як наслідували ті моменти, які пам'ятають від своїх учителів. Якою була ваша перша вчителька, пам'ятаєте? Пам'ятаю. Звати її була Анна Єфремівна. Вона вже, на жаль, зараз не живе. Але найбільше її заслуги, мені здається, вона зуміла нас згуртувати. І коли ми прощалися з нею, ну, вона з нами прощалася після 4 класу, всі плакали, вона плакала. І ми збиралися, завдяки їй ми збиралися, оце роки пройшли, ми збираємося, однокласники, ми зустрічаємося, приїжджаємо, ну, наше село Давидківці, бачимо один одного, радіємо. Недавно ми також зустрічалися, поздоровляли нашого класного керівника нам народження. Ну, вона нас, якби, зуміла навчити жити в суспільстві.
підтримувати один одного. А от яка вчителька чи вчитель, можливо, у вашому житті став таким, знаєте, поштовхом, що ви зрозуміли, що це ваша професія і ви хочете бути ось вчителем в майбутньому і так згуртовувати дітей? Це сталося, я так навіть рік можу сказати, 1986 році, може 85-му, коли реформа школи запроваджувалася. І тоді на слуху були вчителі-новатори, один з них вчитель був Віктор Федорович Шатало. Я поїхав до нього в Донецьк, я там вчився деякий час, в політехнічному інституті. Міг би його зустріти, але життя так сталося, що зустрів після того, як інститут вже не закінчив, а пішов з нього. Я був у нього на уроках. Мене так захопили його методи викладання. Я просто окрилений, я бігав по Донецьку, не міг присісти на лавочку. Мені хотілося знову і знову попасти в клас, побачити, як от він працює, тою енергією насититись. Ну, дещо, я так думаю, що він для мене став зразком, і дещо я так від нього взяв свою роботу подальшу. Ми вже презентували, що ви є працівником альтернативної школи. Є загальноосвітні школи, які на сьогоднішній момент реформуються. Що таке альтернативна школа і як відбувається навчання, як відбувається сприймання навпаки учнями вже тієї інформації, яку ви готуєте для них? Ну, альтернативна – це щось інше, як би сказати простими словами. Школа наша називається New School, на Подільській ми знаходимося. Альтернативна на чому? Тому що наші керівники і вчителі шукають методи, які би відповідали сьогоденню. Ну і один з таких методів, я можу назвати автора, Рон Хаббард, «Як навчити вчитися». Суть в тому, що діти володівають знаннями за допомогою вчителя, супервайзер називається, вчитель, наставник. І, наприклад, вони знайшли в тексті слово «курінь». Я знаю, що таке курінь, але я не кажу їм це значення цього слова. Я пропоную знайти це слово в словничку. Даю їм, то є тлумачні словники, товстіші, тонкі, залежно від того, в якому класі дитина. І вони шукають... в цьому ракурсі, перебью, інтернет вони використовують? Чи, тобто, інтернет навпаки заважає, намагаєтеся відмовитися від цього? Ні, чому? Інтернет використовуємо, наприклад, той же курінь, і картинку ми знаходимо, шукають, я телефоном, давайте знайдіть картинку, подивіться, що це таке. Вони знаходять слово «куріний», а там тому слово «курінь». Що таке «куріний» вони ще знаходять? Наприклад, це споруда на баштані, там може бути, там... При риболовлі. Що таке баштан? Вони вже шукають потім словинку. Тобто, вони йде така цепочка незрозумілих слів, якщо вони її знаходять. Вони їх прояснюють, ці слова, і вони відчувають, що вони знають. Вони шукають самі, не я їм в готовому вигляді даю ці слова чи там інші якісь поняття, а вони їх самі здобувають. І це, якби ці знання їхніми вже робляться. Чим ще відрізняється? Тому що ось такі, я думаю, мультимедійні заходи, які, вони, в принципі, потрохи вже запроваджуються і в загальній, класичній школі. Альтернатива, я так розумію, все рівно в такому певному значенні, що ми просто готувалися, що деякі теми, які не цікавлять дітей, вони можуть відмовитися. Так це чи не так? Тобто в загальній освітній школі є тема і система, за якою потрібно дотримуватися. Вчитель за нею йде. Ну, у нас таких випадків ще не було, що відмовлялися. Можливо, це ще якби по інерції. Але суть альтернативної тої в нас методики навчання, що є контрольні листки. На кожний предмет робляться контрольні листки. І за допомогою цих листків вони відмічають свій поступ до мети. Кінцеві, до володіння матеріалів. Вчитель контролює цей момент. Чому це важливо? У нас, я зараз вчитель початкових класів, але в моєму класі зараз різновікові учні. Один з другого класу, два з третього, п'ятого, одна, три з шостого і дві з сьомого. От якби так за традиційною методикою, якщо працювати, це взагалі важко було би. А так я контрольні листи, кожен має цей контрольний лист. І він працює, я підходжу, перевіряю, запитую. Там йде робота з демонстраційним матеріалом, якісь поняття, наприклад, переставний закон додавання. Вони вже переставляють фігурки там і наочно усвідомлюють цей закон. Є ще от момент, коли, класика, в принципі, жанру, коли старші покоління кажуть, діти вже не ті. І я думаю, що от ви так згадали, коли першу вчительку пригадували, так, себе у дитинстві. Якщо порівняти, от не будемо, знаєте, там, я не знаю, якісь покоління, які ви виховували, а, грубо кажучи, ви в дитинстві і сьогоднішні ваші учні. Наскільки велика різниця і в
в першу чергу, в чому ця різниця? Я думаю, що різниця в тому, що вони мають можливість сидіти за комп'ютерами. І тобто комп'ютери забирають в них леву долю часу. У нас такої можливості не було. І коли я ще був таким, як от вони зараз, то був телевізор, це була подія. Угу. На вулиці телевізор, це треба було упасти на якийсь там фільм. Ну, це добре. Це вони працюють з технологіями новими і так далі. Але просто що треба зважати на те, що вони мають рухатися. Бо сидіння за комп'ютером, воно якби тіло не дає можливості себе проявляти. І тіло чахне, як та рослина без догляду. Тому в нашій школі я ще замість фізкультури, у нас є таке, я веду бойовий гопак. Якщо ви, може, знаєте, що це таке, так. То на основі народних рухливих ігор, потім рухів бойового гопака, вони якби володівають технікою, рухаються, сприймають рухи з задоволенням. Ну і виховуються в руслі традицій українських, немаловажно. Ну от діти все ж таки трішечки змінюються, і от вчителі повинні змінюватись, аби все ж таки відповідати ось цій от новій школі і новим дітям. От на вашу думку, от сучасний вчитель, що от якийсь один таке, одна риса такого характеру, яка зараз повинна бути вчителя, тоді, можливо, її не було. Найголовніше. Найголовніше, я думаю, як для мене, це постійно вчитися. Вчитися, не переставати вчитися. Тому що перестанеш як то бігти, то ти зупинишся, впадеш. Так і постійно треба вчитися. В дітей вчитися, ну, в колег, ну, де можливо. По принципу планета рухається, ми так. Не можемо також стояти на місці. Так. Ну і третя складова вже цих всіх відносин – це батьки. Наскільки батьки зараз відрізняються, можливо, навіть від ваших батьків? Тому що я от дивлюся там за своїми племінниками, грубо кажучи, і згадую свої шкільні роки. До прикладу, якщо там зі школи щось дзвонили, то я знаю, що я мав отримати наганяй. Зараз батьки ж навпаки можуть ще до вчителя піти і розповісти, як йому потрібно працювати і пояснити, наскільки його дитина особлива. Як важко або навпаки легко на сьогоднішній момент працювати з сучасними батьками? Ну, мені, певно, легко, тому що вже в мене досвід, вони мене якби з того, я свого вже досвіду можу, ну, ті роки ці набуті, роки моє багатство, можу я з ними спілкуватися. Ну, і батьки різні є, я так не кажу, що от, тільки, от вони такі, тільки такі, немає інших. Різні батьки, хто зацікавлений, то, щоб діти вчилися добре, хто, кому так, віддав школу і забув. А все, але ж все-таки в переважній більшості батьки хочуть, щоб діти їх були розумні, і відносини, щоб було в школі для них добре. Ну і вони дивляться на вчителів, які там вчителі викладають, ведуть їхні дітей, ну, предмети. Тому от деякі учні приходять до нас, посиділи, подивилися, попрацювали день-два, другий, потім йдуть. Приходять інші, придивляються. Ну це вже як вчитель подобається батькам, та система, чи подобається, чи ні, то вони вже вибирають. І це добре. Я думаю, це от теж в них альтернативне є рішення. Або ту школу вибрати, або іншу. Так свій що... альтернативний вибір. Так. Пане Іван, ми вас вітаємо сьогодні зі святом. Я думаю, що сьогодні ще слова подяки ви, певні, почуєте від своїх учнів. Ми також сподіваємося. Але ми вам дякуємо в першу чергу, знаєте, за те, що ви вибрали ось цей шлях вчителя. Тому що у мене дідусь з бабусею були також педагогами. І я насправді знаю, наскільки це робота в дечому непроста. Тому що знайти підхід до навіть не голови, а до серця учня, так, насправді це непростий шлях. Тому ми вам дуже дякуємо за те, що ви працюєте у цьому руслі. І сподіваємося, що, знаєте, шлях буде ще дуже і дуже довгим у цій сфері. І сподіваємося, що вдячних учнів у вашій роботі ще буде немало. Тому, друзі, нагадуємо ще раз, не забудьте подякувати сьогодні своїм учителям, адже сьогодні Всесвітній день учителя і вихідними також Україна в перші вихідні жовтня відзначає День учителя. Привітайте, подякуйте, відправте малесеньку смс-очку і, я думаю, вашому учителю, який повпливав на ваше життя, буде обов'язково приємно.